Шановний пане міністре, я дуже радий вітати вас в Україні. Більше того, я дуже радий, що така представницька делегація нашої дружної Румунії приймає участь і посітила виставку. Ми з великою повагою ставимося до Румунії, вважаємо Румунію нашим надійним партнером і союзником. В той же час хочу проінформувати вас, що продовжується військова агресія Російської Федерації проти нашої країни. І незважаючи на всі мирні розмови про мир, продовжується війна. Використовується заборонена Мінськими угодами зброя. Щодня ми маємо вбитих або ранених.